нашого з вами друга Гетманцева знову понесло. Чергова безглузда ідея про те, що треба підіймати ціну на газ, а треба буде підіймати з квітня, але взагалі ще треба було підіймати багато-багато місяців тому. Ну, краще з 24 лютого це було взагалі логічно і лягало в парадигму пана Даніла. Але, якщо серйозно, сьогодні ситуація в країні така, що підняття цін буде змушувати людей не шукати роботу, не намагатися закріпитися в Україні, а їхати за кордон. І це абсолютно хибний шлях розвитку. Я розумію, що ціни на світовому ринку, вони абсолютно інші, ніж сьогодні для споживачів в Україні. Але сьогодні цю вагу, цю ношу на себе повинна взяти держава. І в свою чергу це не просто пропозиція «зробіть щось, зробіть, а ми не знаємо як». Ми багато разів давали пропозицію, що можна зробити, окрім пошуку донорських коштів за кордоном, окрім допомоги наших міжнародних партнерів. Треба було піти абсолютно логічним і законним шляхом. Конфісковувати російський газ, який можна було б продавати до Європи і таким чином наповнювати бюджет і компенсувати цю різницю. А друга складова – це закачувати цей газ в сховища і сьогодні використовувати на потреби громадян України і українського бізнесу. На жаль, цього не було зроблено. Нафтогаз замість вищезазначених пропозицій займався тим, що купував собі нові броньовані автівки. Ну і сподіваюся, що незабаром ми все ж таки побачимо не лише звільнення очільника Нафтогаза, ну а й все те, що пов'язано з неефективним менеджментом, а можливо з корупційними діяннями з його боку.